Скажіть, будь ласка, коли буде зустріч з президентом, на якій ви будете обговорювати результати сьогоднішньої зустрічі? Ну, для початку, ви бачите, в мене дуже багато матеріалів, дуже багато отримала інформації, в мене списано реально під блокнота, тому що це питання, які накопичилися протягом дуже тривалого терміну часу. І, на превеликий жаль, попередній міністр, його команда трошки не враховували ці проблемні питання, і тому зараз вже, краплі, мабуть, крайні якісь для людей були. І тому почали про це говорити. Тобто це не питання, яке виникло тут і тепер. І для того, щоб його вирішити, озвучено дуже багато було проблем, питань, пропозицій. Це і зміни до чинного законодавства, це напрацювання нових законів. В тому числі йшлася мова про певні корективи для кримінально-процесуального кодексу, бо є моменти, які не враховані. Обговорювали житлові питання, обговорювали грошове забезпечення, матеріально-технічне. Тобто це все комплексно і роботи буде багато. Тому мені потрібно спочатку опрацювати, потім це все узагальнити, структурувати, максимально стиснути, і тільки потім я сама буду готова до доповіді президента. Більше того, ми сьогодні там поспілкувалися і обговорили можливість створення робочої групи, куди долучаться вже ті люди, які готові співпрацювати, в яких є там свої напрацювання, пропозиції. Створимо таку робочу групу ініціативну. Подальшому я буду спілкуватися вже з профільними міністерствами, профільними комітетами Верховної Ради для того, щоб створити, можливо, міжвідомчу робочу групу і узагальнено опрацювати ці проблеми, які були озвучені. Ви не беретесь там якісь часові рамки встановлювати? Я не маю морального права це робити, тому що сьогодні... це буде введення в оман, а я звикла працювати чесно. Так, але сьогодні тут звучали репліки, що 10% підвищення заробітної плати для правоохоронців недостатньо, тобто що це не знизить там градус напруження не зменшить кризу. Це якби були вислови тих людей, які були присутні. Я не можу сказати за всіх, тому що я не спілкувалася з усіма. Для когось достатньо, для когось недостатньо. Але це вже той мінімум, який змогли знайти на даний момент. Тобто це теж не дуже легко, тому що ми знаємо, яка в нас ситуація фінансово, економічна, політична, соціальна, безпекова, в якій ситуації знаходиться країна, в принципі, всі країни зараз знаходяться, а ми ще й воюючи, там у нас до ковіду, які є в ряді інших країн, у нас ще й війна в країні. Тому звичайно тяжко. Але те, що у президента вже було кілька зустрічей із міністром внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ неодноразово повідомляв про це і Кабінет міністрів, і з Міністерством фінансів. Велися діалоги, перемовини, але в силу того, що там дефіцит в бюджеті, кошти в достатній мірі не знаходилися. Зараз вже було дві наради там у президента. Президент там має свою позицію, тримає на контролі це питання. Знайшлися кошти, будуть доплати поетапно, там через деякий час знову там будуть доплачувати, але вже з певним проміжком часу, що тут і тепер таких коштів, звичайно, в країні немає. Також звучали цифри, що задовільнить точно поліцейський заробітна плата у розмірі там 10 прожиткових мінімумів. Наскільки реальна взагалі така заробітна плата для бюджету країни? По-перше, я не знаю фінансово-економічне обґрунтування такої пропозиції. Я не можу сказати, яка це взагалі цифра буде, і чи достатньо, чи недостатньо. По-друге, я ж не міністр фінансів, тому я не можу вам сказати. Будуть кошти, не буде, коли будуть, з яких джерел. Я не можу. У нас бюджет формується і розподіляється відповідними центральним органам виконавчої влади. І тому тут треба з них запитувати. Я не маю морального права коментувати такі речі. Добре, дякую.